На круговій дорозі в районі 7-го кілометру водій великовантажівки не впорався з керуванням та фура перекинулась. Вантажівка перевернулася на бік, ймовірно, через слизьку дорогу або перевантаження. Водій серйозних травм не зазнав та зміг самостійно вилізти з кузова. Аварія сталася 13 січня близько 10-ї ранку на повороті в Авангард. Обставини події з'ясовують правоохоронці.